how beautiful. На меня прыгнула собачка. Собачка чуть-чуть прыгнула на меня. Очень чуть-чуть взяла и прыгнула. Так виглядає моя кімнатка. Москітна сіточка обов'язково. Там мої речі розкидані. В цій хаті, на жаль, також нема мила і туалетного паперу. Але у мене все є своє. Ось. Знаходимось ми в школі, яку робить каучсерфер-волонтер. Зараз я буду трошечки малювати. Я обрала цю стіну. Там от діточки сидять прямо зараз. Тут майстерня якогось іншого художника. Ну, я не знаю, наскільки майстерно він малює. Приблизно так. Приблизно так. Скла немає в вікнах. Ось. Тут он, до речі, росте. Що це? Напевно, папайя. Для мене каучсерфінг завжди був великою часткою моїх пригод. Саме через сайт я знаходжу цікаві історії. Розкажу про свого хоста, якого звати Нікас. Він народився та виріс в цьому місті, а 7 років назад він почав будувати школу з нуля. Підготував ґрунт і посадив фрукти та овочі. Зараз безкоштовно в дитячому садку навчаються 50 дітей віком від 3 до 6 років. Як пояснив мені Нікас, діти з багатьох сімей просто не мають навіть зошита з олівцем. Тож завдяки спонсорам цього проєкту цей центр має можливість допомагати. У самого Нікаса немає машини, айфона чи взагалі чогось коштовного. Він зміг побудувати місце, яке об'єднує волонтерів з усього світу. Тут є де жити, що їсти, чим займатись. Не знаю, в який момент я завітала, але виглядає так, що на відео зараз перерва. Вчителька має горнятко, з якого поїть кожну дитину по черзі. Малюки в хаосі, щось кричать і таке враження, що вже готові розходитись по домівках. На камеру реагують однаково позитивно і з цікавістю. Цьому центру я мало чим можу допомогти, навичок у мене небагато, але Нікас запропонував мені розписати якусь стіну. Часу було небагато, тож обрали маленький шматочок для геометричної графіки. До цього я вже малювала на стінах, загалом щось велике, пензлями і фарбою. В цей раз мені дали маркер, якого на диво вистачило. Ще у мене був обмежений час, приблизно до 2 годин. Такі малюнки не потребують ескізів чи сценаріїв, це просто декоративний арт, з яким краще, ніж без нього. Вмикаєш музику, навкруги бігають собачки, щось там собі думаєш про своє, а рука сама малює. Малювати я люблю, особливо, коли не дають конкретного завдання. Хоч я і бачу по стану стіни, що мій малюнок не залишиться тут надовго, все одно було приємно долучитись до проєкту. Коли повернусь сюди в майбутньому, скоріш за все буде стіна кращої якості і малюнок кращої якості. Ось я і закінчила зі своїм малюночком. Тут буде якийсь логотипчик чи ще щось. Правда, що дуже погана якість самої стіни, воно все осипається. Тож я не впевнена, наскільки воно протримається. Hello. What's your name? My name is Sam. I'm nice an artist. My name is Ola. Nice to meet you, Ola. So you are an artist? Yes. And what else you are doing? Make websites, and I write books, and I make rap music. Talented people in Moshi. This is like boring thing.
Музей починається з рецепції, де з вас беруть приблизно $5 за вхід. Вітаю вас в музеї природознавства, який є єдиним музеєм міста Аруша. На нього вам знадобиться приблизно півгодини. Він дійсно маленький. Декілька окремих приміщень і ботанічний сад. Але якщо ви розбалувані українськими величезними музеями, то тут ви нарешті будете роздивлятись кожну експозицію, вчитуватись в опис кожного експоната. Австралопітекус африканус. Красива вкладочка. Спарювання в лісі. Романтично. Куди ми потрапили? В академію таксідермістів. Моя улюблена професія в світі. Показую. Це люди, які безпосередньо цим займаються. Люби. Зараз чекайте. Оцей дуже гарний. Мій улюблений лев. Всій Африці. My name is Paul Joseph. I'm an artist, so I have a passion in art and drawing. I started by drawing and also I do sculpturing. This work is more of a passion and I love it. I love doing it, so it's much more easier for me. You know, it's easier to do something that you love doing than something that you do for earning money. We are a group of taxidermists here in Arusha, Tanzania. We get our animals from hunting blocks, not in the national parks. You have to get a license to get the animals killed and then used for taxidermy. All the animals that you see here, they are orders for people. People have ordered them, so it depends on the type of animals that you want. We can do from lions, hippos, elands, buffaloes, and many, many more, even birds. It's raining now. You can take it. That's with the hand. Yes. The foot of an elephant. Real foot? Yeah. Real foot of an elephant. The nails. Так починається друга зала. Стан музею досить сумнівний. І сумний. Опачки. А хто це? Жаба якась. Розмір мене по відношенню до зебри. Насправді трошки вонюча вона. Таксідермісти постарались, але не сильно. Красота в повний зріст. Тут у нас антилопа. Там бафало. І тут у нас смажений кабанчик. Для тих, хто не знав, так виглядає шакал таксідермічний. Гігантська черепушка слона, особливо в порівнянні з антилопою, дуже велика. О, броненосець! Чи що це таке? Какакуона. Красива обезьяна і миша. Але цю мишу, крота цього красивого, не можна чіпати. Але, якщо чесно, дуже хочеться.
Не знаю, як вам пояснити, але тут дерево повне кажанів. Іноді не треба гортати туристичні посібники, щоб знайти щось незвичайне у самому місті. Так я натрапила на кладовище – закинуте. В Танзанії є всі релігії. Найпоширеніші – це християнство та іслам. Також тут налічується більше сотні різних племен зі своїми особливостями вірувань, різними ритуалами поховання і вшанування померлих. Форма могил тут варіюється, тому що саме на цьому кладовищі поховані люди з різних релігій. Але всі закинуті, немає жодної доглянутої. Дуже містично. Поки я на кладовищі, світить сонце і йде дощ. Вуличне мистецтво в місті Аруша, різні автори, типові африканські мотиви, трошки про бджіл, оце моя улюблена, є примітивні картинки. Взагалі, судячи по звуках, тут школа, ну, може, дитячий садок. О, Боже, яка краса, Боже, як красиво! Клас! Мені подобається оцей козак, черепушечка і оце серденько. Так, я була права, це школа. 20 хвилин до закриття. Це є велика галерея мистецтв, де кожен експонат можна купити. Безліч країн і матеріалів, різні сюжети і стилі. Головна будівля спроєктована так, щоб нагадувати пік Ухуру на горі Кіліманджаро. $650, $1500, $1200, $380, $320. В такому місті можна провести цілий день, тож за півгодини я нічого не встигла. Маски, картини, скульптури, килими, списи, одяг, музикальні інструменти. Тут можна знайти взагалі все, що собі можна уявити. Центр культурної спадщини заснований 30 років назад. Це перше місце, присвячене дослідженню скарбів африканської культури. Кошти з галереї спрямовуються на соціально корисні проєкти. Я вже бачу, кого б я забрала з собою додому. Кота і мужчину. Кого мені ще не фатає? Деякі маски на маланку було б просто ідеально. Мені здається, українські і африканські культури дуже схожі. І ще б забрала у цього крокоділа обізяну. Це хто у нас? Wooden Fetish Monkey. Оцих леопардів привезли з Нігерії. А цих хлопців привезли з Демократичної Республіки Конго. Ця симпатюля з Камеруну приїхала з другом. Пугало в огороді стоїть. Ну, пішліть, подивимось, це взагалі що і звідки. Так, знов Нігерія. Найджірія. Прекрасно. Презентує жіночу красу. Угу. Моя любима колекція. Кати. І петух. Самі настоящі гадюки.
А ці тваринки, які б вони не були міленькі, вони вбивають більше людей, ніж всякі алігатори, льви і всі інші. Тому що вони дуже агресивні, водяться тут недалеко, на озері Вікторія. Купила бананів, які трошечки менші, ніж зазвичай. І на смак вони мені нагадують огірки. Свіжі, звісно, не солоні. В цій кімнатці я відпочивала десь 3-4 дні з прекрасним видом на душ і туалет, з прекрасним садочком, де можна було чіліть. Колись хазяїн добудує цей дім і буде здавати його як хостел. Але поки що тільки каучсерфінг. I don't speak Kiswahili. Це жах. Коротше, гроші тут просять на кожному кроці тільки тому, що ти біла людина. Якщо ти біла, то значить, що ти багата. Так от, дякую за перегляд. Наступного відео я розповім про міста додому і Дар-ес-Салам, а потім буде Занзібар. Пока!